За неофіційними даними, в Закарпатській області живе більше 50 тисяч ромів. У найбільшому таборі – Мукачівському – близько 10 тисяч. Попри таку чисельність та значний час проживання на одному місці, однією з найбільших проблем ромських громад є відсутність документів, свідоцтва про народження та паспорта. А це означає, що в країні, де вони народилися і все життя проживають, їх статус – біженці. Ми зібралися спільно, Міністерство юстиції України, Державна міграційна служба, Управління Верховного комісаріату з питань захисту прав біженців, представник Верховної Ради щодо захисту прав людей і дітей. І ми спільно відпрацьовуємо цей регіон для того всього, щоб виявити осіб без громадянства і осіб під ризиком без громадянства, дітей без свідоцтв про народження, для того всього, щоб допомогти спільними зусиллями отримати паспорти і свідоцтва про народження. Питання можна вирішити. В першу чергу це потрібно воля людини, яка хоче отримати цей паспорт. Інколи може це затягнути деякий час, бо виникають деякі питання, там встановлення особи, отримання деяких документів, але я думаю, що питання вирішується позитивно. Найпоширенішою причиною відсутності громадянства у ромів, за словами фахівців, є народження поза межами пологового будинку. Оскільки батьки не реєструють появу дитини на світ, нема жодного документу, який би ідентифікував її особу. Це, в свою чергу, заводить таких людей у замкнуте коло. По досягненні 16 років вони не можуть отримати свідоцтво про народження, тому що немає паспорта. А паспорт отримати неможливо, бо відсутнє свідоцтво про народження. Коли людина не документована, вона не користується всім спектром громадянських прав, які належать їй по закону. І, власне кажучи, документування – це той перший крок, який дозволяє розімкнути коло, замкнути коло, в якому знаходяться роми. Тобто відсутність документів, відсутність навчання, відсутність професії, відсутність роботи. І, власне кажучи, в третьому, в четвертому поколінні ці проблеми, які передаються від одних людей до інших, тільки погіршують ситуацію. Тому це є в полі зору уповноваженого з прав людини, і ми є активними в цьому питанні, і намагаємось співпрацювати з усіма державними органами для того, щоб покращити ситуацію. Ми зовсім недавно, з червня прошлого року, розпочали програму юридичної допомоги особам без громадянства або тих людей, які попадають в категорію ризику бути без громадянства. І велике було моє здивування, коли ми знайшли таких перших людей. Це була молода бабушка з 80-го року народження, з Бергівського району, яка ніколи в житті не мала ні свідоцтва про народження, ні паспорт. У неї є дві доньки, які ніколи в житті не мали ні свідоцтва про народження, ні паспорт, і вже у неї народились троє внуків. І на сьогоднішній день за допомогою цієї програми підключилися наш юрист, адвокат, який працює на півставки в рамках цієї програми. І я вірю, що на слідуючий тиждень отримують уже діти свідоцтво про народження і зможуть отримувати допомогу. Ще однією поширеною причиною відсутності документів у ромів, що в свою чергу веде до ізольованості таких людей від суспільства, юристи називають неграмотність. Ми знаємо, що в школу відвідують досить невелика кількість діточок. Різні причини. Мама, папа не знали писати, можливо, і мені не потрібно. Якщо вони прожили все життя так, я теж зможу прожити все життя так. Ми бачимо в тих селах Закарпатської області, де є окрема ромська школа, ці школи можуть бути при церкві або окремо побудована школа. Діти ходять, навчаються і знають читати, писати. От таку школу ми вчора бачили в Баркасові, сьогодні ми поїдемо в Жнятино Мукачівського району. Діти ходять і хочуть знати читати, писати на українській мові. Дуже важливо, що не тільки по-угорськи, але на мові держави теж роми мають знати читати, писати і говорити. І тоді, можливо, ця соціальна проблема хоч частково буде якось вирішена. Старший радник з правових питань управління Верховного комісара ООН з питань біженців, який також прибув на Закарпаття задля вирішення проблем з ідентифікацією людей без громадянства, каже, рівень життя закарпатських ромів навіть не зрівняється з умовами проживання біженців у Африці. Чоловік дивується, що побачив таку картину в державі, яка прагне до ЄС. Да, я понимаю, что
тоже, наверное, для государства это не приоритет. Есть национальная стратегия для их интеграции, которая не имплементируется из-за того, что бюджета вот нету, не рассматривается вот эти вопросы. Никто это не принимает серьезно. И поэтому, да, очень, очень жалко. Значит, да, есть законодательство, есть стратегия, есть план действия, но очень медленно двигается, да, и пока, да, вот здесь люди живут как животные, очень дикие, это очень жалко. Я работал в Африке с беженцами, я могу сказать, что здесь, наверное, хуже. Та надія на покращення ситуації є, переконують експерти. Вже декілька років на Закарпатті, зокрема в місті Ужгород, Мукачево та Хуст, діють центри безоплатної правової допомоги, де можна отримати відповідь на будь-яке питання юридичного характеру і куди, як виявилося, досить часто звертаються роми, каже заступник директора координаційного центру з надання правової допомоги. У них виникають багато питань, у тому числі це оформлення соціальної допомоги на дитину, надання допомоги у підготовці документів, зокрема фактів, які мають юридичне значення, тому що не у всіх є громадянство, не всі можуть встановити факт, да, який має юридичне значення, свідоцтво про народження і інші проблеми, у вирішенні яких ми допомагаємо спільно з колегами. Також фахівці підкреслюють, людей без громадянства не тільки консультують, а й допомагають отримати документи абсолютно безкоштовно. Все, що потрібно зробити – звернутися в територіальний підрозділ Державної міграційної служби. Не всі люди обізнані в своєму праві звернутися до яких організацій, до яких органів. Багато не звертаються через те, що, наприклад, були документовані, втратили документи, потрібно сплачувати штраф для людини, яка безграмотна, не вміє читати і писати, яка не працююча, живе тільки на допомогу в багатодітній родині. І думає про те, як прогодувати дітей від дня до дня, то виділити навіть 360 гривень на оформлення нового документу є проблематично. І тут допомагають міжнародні організації, які беруть на себе ці витрати. Але люди не всі про це знають. В ході спільної кількаденної роботи фахівці та експерти обмінялися досвідом у вирішенні проблем документованості людей без громадянства, окреслили коло питань, які потребують більшої координації зусиль. Залишається сподіватися, що їх зустріч не залишиться на рівні обговорень і держава спрямує свої зусилля задля вирішення цього питання.